потрібно ще 10 хвилин. За 5 хвилин пряме включення. Давай тезисно. Інформація про вручення підозри. Про хабар митному інспектору. В прокуратурі очікуємо на офіційний коментар. Інфекція дуже небезпечна. Тверджено діагноз лише у 3. Вітаю, це програма «Тиса Лайф». Їм обмежують умови ввезення авто, вони обмежують рух в столиці. 6 вересня у Києві власники автомобілів з іноземною реєстрацією під стінами Верховної Ради розпочали безстрокову акцію протесту за доступне розмитнення кожному українцю. Ініціатори – громадської організації «Авто Євросила». Кілька годин тому стало відомо, що власники автомобілів з європейськими номерами припинили мітинг, як пояснив в коментарі громадському радіо керівник організації «Авто Євросила» Михайло Соловйов. На такий крок вони пішли, щоб уникнути сутичок, побиття людей і провокацій. За словами організаторів, один з учасників акції вирішив діяти радикально і намагався підпалити шини. На цих кадрах видно, що провокаторам таки вдалося підпалити шини. Михайло Соловйов додав, що, ймовірно, подібних акцій власники авто з євро-номерами не проводитимуть, враховуючи сьогоднішній негативний досвід, але відмовлятись від своїх вимог не збираються. Дізнатись думку усіх сторін конфлікту ми спробуємо сьогодні з нашим гостем Павлом Білецьким, головою громадської організації Західноукраїнська асоціація власників транзитних авто. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Вдячний, що ви завітали до нас. Ви, власне, і ми бачили кадри того, як мітингували під стінами Верховної Ради сьогодні. Давайте так, які основні вимоги, на вашу думку, тих людей, які вийшли туди під стіни Верховної Ради? Наскільки мені відомо, основна вимога тих людей – це європейське розмитнення. Під європейським розмитненням вони мали на увазі суму у районі 300 до 500 умовних одиниць або євро за розмитнення такого автомобіля. Тобто це мало бути пільгове розмитнення автомобіля. Ну, я, власне, нагадую нашим телеглядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, тож задати своє питання можете ви за телефонами, які бачите зараз на своєму екрані, або на офіційній сторінці нашої програми. У нас є людина, яка так само була під стінами Верховної Ради. Давайте про вимоги спитаємо вочевидця Михайла Катрука. Він наразі у Львові, але він був під стінами Верховної Ради, так само мітингував. Якщо у нас є зв'язок, то я прошу вивести його в прямий ефір. Добрий вечір, Михайло, вам. Доброго вечора, студії. Вітаю, Павло. Доброго вечора. Пане Михайле, скажіть, будь ласка, ви були, з якого часу ви були так разом з мітингувальниками? Які основні вимоги учасників акції протесту можете назвати нам? Ну, як і було заплановано, приїхали під стіни Верховної Ради о 6 ранку. Були там до самого вечора і вже, скажімо так, коли починало стемніти, ми з львівськими активістами і просто небайдужими громадянами ми вже вирушили до Львова. Ну, але грубше, ми там були цілий день. Щодо основних вимог, вони були виписані на сцені. Це, якщо скоротити, це дві основні вимоги. Це доступне адекватне розмитнення і припинок будь-яких репресій щодо власників автомобілів іноземної реєстрації. Ви самоорганізувалися із колегами зі Львова, власниками таких автівок. Як це було і чому, власне, припинили акцію? Чи є у вас така інформація? Ну, самоорганізація це річ досить проста, тому що в коло моїх друзів, знайомих входять дуже багато активних громадян. І коли я прийняв для себе рішення, що все ж варто поїхати в Київ та підтримати цю акцію, я написав у Фейсбуці, що я їду, і в мене є вільні місця, і мої друзі, товариші з радістю до мене приєдналися. Також були пасажири, яких я взагалі не знав. Ми, скажімо так, вперше познайомилися, і це дуже класно. Акція на даний момент завершилася, про що було офіційно повідомлено. Тобто мітингувальники досягли певного, ну, принаймні, на їхню думку, вони досягли певного компромісу, певного розуміння з владою, побудували певний механізм дій, тобто кроки, які потрібно зараз нагально робити,
влада підписалася під те, що вони це будуть робити, відповідно, мітингувальники просто розійшлися. А можете нам конкретно розказати, з ким спілкувались мітингувальники, хто до них вийшов, якого саме консенсусу дійшли? Ну, дивіться, основне спілкування відбувалося з представниками Комітету митної та податкової політики, і найбільше це з її головою, пані Ніною Южаніною. Тобто, розмова була дуже довга, вона почалася близько 3-ї години і тривала до, скажімо так, до пізньої ночі. Вдалося домогтися приблизно наступного. Тобто, принаймні на словах і по тій інформації, яка є зараз доступною, пропонуються дві речі. Це легалізація тих автомобілів, які вже ввезені на територію України, і значне посилення українського законодавства в плані штрафів, в плані вимог до таких автомобілів, в плані їхнього перетину кордону, пересування нашими дорогами. Це дуже спірне рішення, тому що все-таки це, ну, мені це нагадує те, що відбувалося в Україні в 98-99 роках, коли була така ж сама проблема з автомобілями, і щоб якось погасити соціальний конфлікт, влада дозволила, вона знову ж таки провела ту ж саму легалізацію, дозволила людям автомобілі розмитнити, і, але при цьому ввели ті більш жорсткі правила, які діяли донедавна. Зараз же знову історія повторюється, і, на жаль, в нас цю історію ніхто не вчить і не робить жодних висновків. Тобто ви конкретно легалізація – це не вихід. Пане Михайле, ви не вважаєте це вирішенням ситуації, ви вважаєте це таким намаганням влади, так, припинити, власне, акцію протесту? Я правильно вважаю? Ну, я це особисто розглядаю більше, знаєте, як хабар протестувальникам. Тобто, хлопці, ось вам рішення конкретно вашої проблеми, ми вам дозволимо легалізувати ваші автомобілі, щоб ви нам просто тут не мітингували і не створювали нам тут негативні емоції. Але при цьому всьому забувають про те, що Україна – це не тільки ті люди, які мітингують під Верховну Раду, це й інші громадяни, які також потребують автомобіля. Тому, на мою думку особисто, легалізація може частково покращити, полегшити ситуацію в даний момент, але нам слід рухатися в сторону адекватного розмитнення, доступного. Я вдячна для всіх громадян України. Пане Михайло, вдячна вам за ваш коментар, за вашу думку. Маємо надію, що так і буде. Вдячна за зв'язок. До побачення. Ми повертаємось до студії. А я так розумію, можемо стверджувати, колега, так, ви знайомі, ви разом свого часу ініціювали, я так розумію, і проект, і лобіювали, так, питання власників авто з іноземною реєстрацією. От чи були закарпатці там під стінами Верховної Ради? Були, звичайно. Зараз є у мережі інтернет, у Фейсбуці, зокрема, відеоролики, яких видно наших земляків, які приєдналися до тих вимог, які висувала організація «Автоєвросила». Вимоги ті самі, але який вихід із ситуації конкретно бачите ви зараз? Ви чули, так, що пропонує влада? Це вихід? Ну, це якась така, може, напівміра. Або якесь таке лукавство, яке не дасть ніякий конкретний швидкий результат. Наше бачення, моє особисте і організації, яку я очолюю завтра, це два законопроекти, про які ми вже 9 місяців розповідаємо. І видно, 9 місяців пройшло, їм варто тепер народитися на світ, тому що саме про них і говорила Ніна Южаніна, принаймні про те, що в них записано в наших законопроектах. Що за зразком законопроекту 3251 Роберта Горвата, автомобілі, котрі вже ввезені на територію України, щоб застосувати до них, Михайло, колега, сказав легалізацію, а я би сказав амністію, тобто розмитнити їх за пільговими ставками акцизу. Тому що зараз нам відомо, що основну масу тої великої суми складає саме високий акциз. Основну масу суми розмитнення. Ось. І ми продовжуємо розповідати, ми продовжуємо листуватися. У вас є якийсь, прошу вибачення, ремарку, конкретний відсоток, конкретна сума? У вас є конкретна трактація того, як має бути? Конкретно важко сказати, тому що залежить від об'єму автомобіля, так само, як і цей закон, котрий діє.
Але мова йде приблизно про 40% від вартості. Це буде найвищий такий відсоток. Це нормально і це теж по-європейському, тому що в Європі так і є. Що там відсоток розмитнення не перевищує 40%, а в нас 300% зараз. І це ненормально. Я зрозуміла. Тобто, власне, оцей законопроект, так? Це те, в чому ви бачите вихід наразі із ситуації? Так, це не один, а пара законопроєктів, які доповнюють один одного. Це 5561 і 5562, які зареєстровані в грудні. І що зараз вони винеслись на розгляд? Вони, на жаль, ще в сесійну залу не потрапили, але вони проходять комітети, вже пройшли два комітети і мають шанс на життя і пропонують вихід. Ми про них і президенту розповідали, принаймні. Ми з ним листувалися, з його адміністрацією. Правда, адміністрація сказала, що вони не знають, що робиться на виконання цієї проблеми. Кабінет міністрів так само сказав. Ну, а представник президента в парламенті Ірина Луценко вчора під час інтерв'ю на телеканалі 112 заявила, що до листопада планується ухвалення закону, який заборонить в'їзд нерозмитнених авто з іноземною реєстрацією. Давайте послухаємо її коментар. Ми найближчим часом, уже працює робоча група, закриваємо кордон для того, щоб не продовжувати оці транзитні пересування, оце накопичення в Україну таких незаконних автомобілів. Це перше. Друге. Найближчим часом це коли? Я думаю, місяць-два. Ми маємо до листопада місяця прийняти цей закон, який заборонить в'їжджати, тобто ми припиняємо таке нашествие. Наступне. Буде створена робоча група, в якій за три місяці має бути напрацьований закон, компромісний, про вартість мита, про платежі, які мають бути заплачені, про штрафні санкції, які мають бути заплачені. І зараз напрацьовуються умови мораторію на перевірки, на такі драконівські методи, які застосовують ніби зі сторони цих власників євроблях, і говориться, що суди там заставляють їх платити величезні штрафи, що податкова заставляє там заплатити величезні штрафи, що правоохоронці там драконівські методи застосовують там на штрафплощадки і так далі. Тобто якийсь певний період мораторію на такі драконівські заходи буде зроблено, але кордон закриється, і напрацюється компромісний варіант розмитнення цих автомобілів. Пане Павло, от ваша позиція щодо цього звернення? Ви чули, власне, чув, коментар? Абсолютна дурниця, тому що як можна заборонити ввозити автомобілі з іноземною реєстрацією? Це давайте заборонено, нам дали зараз безвіз, а давайте ми тепер заборонимо іноземцям заїжджати в Україну. Вони ж приїжджають на автомобілях з іноземною реєстрацією. Тим більше, що у нас на Закарпатті є багато людей, які є громадянами інших держав. І їм також заборонимо. Ну, це просто якийсь такий піар-хід, чи щоб відволікти від основної уваги, не знаю. Ну, це не вихід ніякий, це смішно. Почули вас, а про те, як бачать вихід із ситуації народні обранці, нам розповість ініціатор законодавчих змін, що в першу чергу стосується власників авто з іноземною реєстрацією, Роберт Горват, депутат Верховної Ради, він зараз з нами на зв'язку. Пане Роберт, добрий вечір вам, чи чуєте ви нас? Добрий вечір. Не дуже погано, але не дуже добре, але чую. Власне, тоді моє вам питання, як ви бачите вихід із ситуації, так? Що потрібно зробити наразі владі, аби люди перестали мітингувати, зокрема під стінами Верховної Ради? Значить, вчора, сьогодні дійсно біля Верховної Ради приїжджали хлопці, власники авто на іноземній реєстрації. І вчора в комітеті ми прийняли рішення, що ми можемо, на що є політична воля, можливо, в парламенті, ми можемо відпрацювати закон, так звана легалізація з запобіжниками, починаючи з 2000 року авто можна буде поставити на українські номери, бо на сьогоднішній день закон забороняє з 60-го року авто ставити на нашу реєстрацію. А починаючи з 2000-го можна буде поставити, легалізувати авто по закону, який я колобіював минулого року, це 3251. І
парламент його би проголосував десь місяць, за місяці два він би вступив в дію. І був би певний термін для того, щоб люди змогли автівки поставити на номери. Звичайно, протестуючі хотіли дешевше ставити, як в Європі, там за 200, за 300 євро. Але справа в тому, що ці країни на сьогоднішній день мають приблизно біля 30% там ПДВ, мито. Якщо, наприклад, ви завозите в Литву машину з України чи з Японії, то Литва теж біля 30-35% платежів нараховує. Тому мітингуючі мотивували тим, що от в Європі, якщо поляк купує в Німеччині або німець в Польщі, то вони дійсно в Євросоюзі внутрі не мають великих платежів, тому що це одна країна. Але якщо авто пересікає кордон, то кожна країна себе захищає і бере гроші там на ремонт доріг, на надходження бюджету і так далі. Пане Роберт, прошу вибачити. Прошу вибачення, що перебиваю вас. Мушу просто задати наступне питання. От чи планується на найближчому засіданні Верховної Ради все ж таки винести законопроект, який би мав врегулювати всю цю ситуацію? Уточніть мені хтось ще раз, бо я не почув. Скажіть, будь ласка, чи планується на найближчому засіданні Верховної Ради так винести на розгляд законопроект, який би мав врегулювати цю ситуацію? Чи можемо Я думаю, що завтра ми будемо створювати робочу групу, яка має відпрацювати, тому що там мають приймати участь митники, податківці, поліція і кабінет міністрів. Всі мають сідати за стіл, відпрацьовувати, тому що там мають бути зміни до митного, до податкового кодексу. І для того, щоб цей законопроект втілити в життя, робоча група має над тим працювати, включити порядок денний, комітет, потім перше читання, друге читання. Тобто, я думаю, що це місяці два. Довготривалий такий процес, так, два місяці як мінімум. А от заява пані Гриценко, що до листопада планується ухвалення закону, який заборонить в'їзд нерозмитнених авто з іноземною реєстрацією. Чи можете підтвердити нам цю заяву? Чи правдивою є вона? Чи чули ви про неї? І ще раз. Заява пані Гриценко, що до листопада планується, пані Луценко, що до листопада планується ухвалення закону, який заборонить в'їзд авто з такою реєстрацією. Напевне, мова йшла про те, що українці не зможуть їхати в режимі транзиту через Україну. Тому що, наприклад, якщо в Угорщині угорець їде на своїх номерах в режимі, на чужих номерах в режимі транзиту, в нього конфісковують машину. У нас оця схема 5 днів, вона працює саме так, що є прогалина в митному законодавстві, і українці якби виїжджають в режимі транзиту. Не йде мова про те, що не буде транзиту. Наші заробітчани зможуть їхати, ми відпрацюємо, як це має бути, і громадяни інших держав теж в режимі тимчасового ввозу зможуть заїжджати на територію України. Але це все буде відпрацьовано таким чином, щоб не було схем. Всі автомобілі в Україні мають бути на українській реєстрації. Мають бути сплачені податки для того, для дорожнього фонду, ПДВ, ну і мито до бюджету. Пане Роберт, попрошу вас коротко, буквально от декілька слів. Як ви вважаєте, чи будуть в майбутньому так депутати голосувати за проекти і кому вигідно не голосувати? Лише прошу вас коротко і лаконічно. Прошу. За цей законопроект? Так, якщо він, власне, буде винесений, так, після роботи робочої групи і так далі. Ну, взагалі, це, про що я вище сказав, воно так домовлено між фракціями попереднього відсотків там на 90, і думаю, що цей законопроект має право на життя, і він би вирішив питання. До нас на сьогоднішній день не може заїхати турист із-за кордону, ми не можемо виїхати. У нас не може заїхати інвестор, прикордонне співробітництво. Тут всім пунктам пропуску воно не може, крім авіасполучень, якось статися, тому що ніхто не їде другий раз до нас. Да? Mm-hmm. Перший раз проїхав, постояв 5
7-1 в черзі і більше не їде. Тому цей законопроект зняв би, я думаю, напругу на наших кордонах. І після цього ми би думали далі, як бути з нашим автопромом і яким чином ми би завозили автомобілі до нашої держави. Але на сьогоднішній день, я думаю, що це поки що вихід. І не можна сказати, що він остаточний, тому що, власне, я проти ограничень екостандартами ввозу до держави. Дякую, але, пане, дякую, пане Роберт. День поки що нема волі в парламенті. Ну, я думаю, що вона має з'явитися пізніше. Треба працювати. Дякую, вдячна вам за вашу думку. Дякую, що були з нами на зв'язку. От, пане Павло, як ви вважаєте, хто зараз має зиск того, що законом поки не врегульований процес розмитнення? Так? От хто має, кому це вигідно, простими словами? Я можу навіть простими прізвищами сказати. Давайте простими словами обмежимось. Є у нас представники так званого «Укравтопрому», які продають у нас китайські автомобілі небезпечні, або збирають і деякі там корейські автомобілі. От є, наприклад, «Богдан». Вони збирають китайську марку «Ліфан» і так далі. Є «Васадзе», у нас є «Свинарчук» колишній, зараз «Гладковський», котрий представник президента, поміняв прізвище, представник президента у РНБО і має купу автомобільного бізнесу в Росії. Це конкретні ті люди, яким вигідно так, наразі. Святаш Дмитро, котрий представляє в Україні автоінвестрой російський. Ну і ці троє людей фактично лобіюють у українському парламенті, тобто не лобіюють, а гальмують в українському парламенті прийняття якихось адекватних законопроєктів, котрі би були цікаві і державному бюджету, і автовласникам з іноземної реєстрації. У них є настільки впливи, настільки можливості, аби гальмувати наразі цей процес? Є, ви бачите, з чого складається український парламент. Угу. Більшість, типу опозиційний блок, котрий голосує як блок Петра Порошенка, і фактично там вони голосують під копірку. Тому пане Павло, перспективи досить сумні там стосовно очікування від парламенту чогось. Давайте про власників. Чи є серед тих, хто мітингував, і не навіть серед них, ті, хто проти того, аби в законі був прописаний конкретний пункт – одне авто для однієї людини без права продажу? Адже це, власне, прямий знак того, так, що люди хочуть і можуть робити на цьому бізнес. Ну, це не секрет, що на цьому бізнес робить багато людей. Є багато людей, котрі навіть активістами називаються і роблять на цьому бізнес. Це... Ви не вважаєте, що це десь дискредитує тих, дискредитує, хто зараз є таке, але з другого боку є і така ситуація, що, наприклад, чому би родина, котра має кошти і котра продала свій там якийсь один автомобіль, не отримала там для жінки, для чоловіка чи для доньки, сина два автомобілі. Тобто ми не кажемо про 3-4 автомобілі або про людину, котра кожен тиждень купує автомобіль для перепродажу. Два нехай тоді поставлять, не треба Америку передумовувати. Два давайте, достатньо, так? Давайте два, не більше двох автомобілів. Тоді всіх буде влаштовувати, я думаю. Я вас почула. Ну, і існує твердження деяких автомобілістів з вітчизняними номерами, нехай так, що коли стається, бодай якесь ДТП, і один із її учасників – це водій на машині з іноземними номерами, тоді дуже навіть важко так його притягнути, важко до відповідальності, тому що важко десь знайти. От ми спитали в патрульних, давайте послухаємо їх коментар. Прошу. Важкість в тому встановити так власника, якщо, не дай Боже, скоїв ДТП, то й зник з місця ДТП, так і встановити на іноземній реєстрації дуже тяжко. Но у нас буквально серпні місяця в секторі відділу дізнання та розшуку є доступ до нової бази, яка дає можливість на протязі послати електронний запит і на протязі 4 діб приходить інформація щодо громадянина, який пересікав на цьому автомобілі кордон. І то є вже можливість під'їхати і безпосередньо скласти всі відповідні матеріали і знайти винуватця ДТП. Якщо взяти раніше, то є місяць-два назад у нас такої бази не було, треба було письмовий, то є запит давати на сам кордон, і треба було чекати близько місяця на відповідь.
от ми чули коментар патрульних. Ви як вважаєте, водії на авто з іноземною реєстрацією, так вони відповідальні, тому що притягнути їх потім бодай знайти через, як ми чули, так ну нелегко. Я чув таку думку і в мережі, і багато хто це створює такий негативний так орал, що водії на іноземних номерах вони ганяють по місту, вони втікають з місця події там під час ДТП і так далі. Ну, якщо говорити про порушення, то я думаю, що тут важливо дивитися, що хто за водій за кермом, а якого автомобіля, то вже така справа. Стосовно коментаря представника патрульної поліції, я хочу сказати, що важко знайти, коли автомобіль в Україну ввіз не резидент і передав користування українцеві. Угу. От тоді дійсно важко знайти, тому що автомобіль, навіть коли їм прийде відповідь із іноземної, із митниці, вони побачать, що автомобіль знаходиться, автомобіль увіз іноземець, а насправді іноземця в Україні нема. Тобто ми не знаємо, кому він його продав, тому що митниця, наприклад, не знає, кому передав іноземець і так далі. Ну, маємо надію, що власники таких авто будуть їздити, дотримуватись всіх правил, так, а питання і мітингів, і взагалі питання власників авто з іноземною реєстрацією найближчим часом буде вирішено. Вдячна, що ви завітали до нас, і поки тема авто на іноземних номерах не врегульована на законодавчому рівні, ми триматимемо її на контролі. А вже завтра у цій студії Роман Совяк разом з Олексієм Оманським розмовлятимуть про українське кіно. Дякую, що були з нами. Гарного вечора і до побачення.